По землі, під землею, під водою, повітрям переправляють контрабанду в Закарпатті різними способами, які стають деталі більш винахідливими. Сприяє цьому і розташування краю на межі чотирьох кордонів. Звісно, що я думаю. Для того у нас і керівники хай борються, а ми тут на місці допомагати, хто чи може, інакше далеко не заїдемо. Я сама є приватним підприємцем і працюю тільки з українським виробником. Тому я проти контрабанди і нею не користуюсь. Навіщо платити і дивитися десь за кордон, якщо у нас є дуже гарні виробники, які роблять дуже якісні, гарні речі, які навіть йдуть за кордон. Словили контрабандистів, вилучили нелегальні товари, поповнили казну за рахунок штрафів та стягнень за порушення митного законодавства. Митники звітують про результати роботи в цьому напрямку. Так, за 10 місяців 2018 року Закарпатська митниця ДФС запровадила 5 тисяч справ на суму понад 85 мільйонів гривень, накладено штрафів майже на 40 мільйонів гривень. Найбільше правопорушень стосується тютюну, автівок, промислових та продовольчих товарів. Загалом з початку кампанії «Україна без контрабанди», що стартувала на митниці в червні 2018 року, приріст платежів склав 53,2 мільярдів гривень. Про укріплення кордонів та активізацію протиправної діяльності звітують різні гілки відповідних органів. Два є і, напевно, буде, доки будуть існувати кордони і різниці в цінах тих або інших державах або територіях, які розділені тими або іншими кордонами. І в побуті ми звикли говорити про контрабанду як таку, не недотримання митних правил, а перетинання митних кордонів товарів, які взагалі ніде не враховуються, але мають значно вищу ціну за кордоном, ніж у нас. І навпаки, більш дешеві за кордоном їх перевозять до нас. Виходить, що держава контрабанді протидіяла, кількість порушень митного законодавства зростає. Мито, само собою, передбачає плату за ввезення або вивезення того або іншого товару. І держава повинна грамотно використовувати мито на свою користь. Піднімати мито на товари, які ввозяться в Україну, але виробляються економікою країни, для того, щоб підняти їхню ціну на ринку і зробити свої товари більш конкурентноздатними. І навпаки, намагатися якомога дешевше вивезти свої товари за кордон. Цьому, звичайно, перешкоджають митні збори інших країн. Отже, це досить складна схема, яка забезпечує і гарантує власній економіці виживання. Проте більшу загрозу для країни, каже Володимир Проскура, несуть оборудки державного масштабу, а завадити контрабандним потокам такого рівня власними силами ані районні адміністрації, ані облдержадміністрації не в силах. Проблему треба вирішувати на рівні країни ухваленням та дотриманням відповідних законів.